Локус: слідами руїн. Харків – одне з найважливіших історичних міст України. Його міські ландшафти зберігають фактурні свідчення національного минулого країни. Архітектура міста викликає відчуття причетності у кожного, хто потрапляє в її тенета. Унікальні рішення і масштаб архітектурних об'єктів вражають, надихають, заворожують наскрізний модерн і конструктивізм. Історична спадщина міста включає в себе велику кількість пам'яток різних століть. Особливо багате місто архітектурними пам'ятками 19-20 століть. У 1918 році Харків став столицею Української Народної Радянської Республіки. Місто стає потужним культурним центром і осередком авангарду, театральної культури, поезії і дизайну. Культурне життя вирувало особливо яскраво, харківські 20-ті роки були періодом творчих експериментів, пошуків, дискусій та новаторських об'єднань. Українська культура багато в чому завдячує культуротворцям, які у цей період жили і творили в Харкові. Але 13 травня 1933 року у квартирі номер 9 у харківському будинку «СЛОВО», який збудували спеціально для провідних літераторів, застрелився Микола Хвильовий. Саме тут розпочався новий переламний етап історії Харкова. Радянська влада не могла довго миритися з вільнодумством, розпочались масові заборони, арешти, репресії та розстріли. А далі війна, масштабні руйнування. У повоєнний період в місті відбулася повна планова реконструкція, максимально розширено виробничу промисловість, створено нові житлові масиви. У 1960-х Харків стає третім за розміром індустріальним, науковим і транспортним центром СРСР. Будинок «СЛОВО», місто Харків. Архітектор Михайло Дашкевич. Стиль модерн-конструктивізм, має в плані символічну форму літери «С». 1926 рік. Зародження ідеї забудови житлового комплексу для учасників кооперативу літераторів України. 1929-го – завершення будівництва, 1930-й – заселення будинку. 1933-го за арештом мешканця будинку Михайла Ялового починається хвиля репресій проти діячів української культури, що згодом отримує назву «Розстріляне відродження». 1938-го було репресовано мешканців 40 квартир із 66. 2003 року встановлено меморіальну дошку з іменами письменників та митців мешканців будинку, інформацію про яких було знайдено в сталінських розстрільних списках 1933-38 років. Нині у будинку мешкають звичайні люди, мало хто має відношення до покоління українського відродження. 2018 рік у будинка «СЛОВО» з'явився спеціальний освітньо-інформаційний сайт історії одного будинку – proslovo.com. 2019 року будинок було внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. 7 березня 2022 року будинок було пошкоджено внаслідок ракетно-артилерійського обстрілу військами Російської Федерації. Локус: слідами руїн. Будинок «СЛОВО», Харків. Будинок «СЛОВО» – це шестиповерхівка фактично в самому центрі Харкова, яка задумувалась, організовувалась, будувалась так, як житловий кооператив письменників. Тобто від початку було міркування так, щоб був будинок, в якому будуть проживати і разом творити, вочевидь, вступаючи в резонанс один з одним і одна з одною, письменники і письменниці. Це було задумано в 1926 році. І отак складчину поступово цей житловий кооператив, власне, зводив будинок. Пізніше письменникам не вистачило коштів і його дофінансував уряд. І от з 30-го року він вступив в експлуатацію, так, і там почали жити письменники. Насправді там жило дійсно дуже багато письменників, близько, кілька десятків, близько сотні, напевне, людей, які в різний час туди вселялися, виселялися. І цей будинок насправді бачив дуже багато видатних постатей. Ну, зокрема, знову ж в різний час там мешкали Іван Багряний, відомий романіст. Ну, пізніше він написав свої значні романи. До того часу він його більше знали як письменника, як поета, власне. Потім Микола Бажан, Остап Вишня, Наталя Забіла, дитяча письменниця, експериментальний такий поет і романіст Майк Йогансен, потім генії театральної культури, драматург Микола Куліш і режисер Лесь Курбас, виняткові романісти чи автори прози Валеріан Підмогильний, Юрій Яновський, Микола Хвильовий, Павло Тичина, поет. Так, тобто там насправді склався такий дуже потужний колектив, чи такий соціум авторів і авторок, так, які на той час репрезентували, безперечно, найкращу якість української літератури. Взагалі сам будинок, вочевидь, задумували, знову ж, зводили такому конструктивістському стилі, у відповідності, напевне, так, до міркувань відомого французького архітектора, на той час дуже відомого Ле Корбюзьє, який, власне, і передбачав отаке співжиття різних людей, які мали б згуртуватися в такий соціум мешканців. Так, і, відповідно, в дворі там був спортивний майданчик, там був скверик, де можна було відпочити, де можна було посидіти. І так само на даху було розбито чи організовано два солярії, так, для того, щоб приймати сонячні ванни. Власне, в цьому і полягала ідея Ле Корбюзьє, такому максимальному використанню місця для того, щоб не просто проводити час, не просто мешкати поруч, але так само і витворювати щось спільне, якусь таку групу. Для письменників це дуже підходило, тому що як не в такій співпраці, як не в спілкуванні, в обміні творчими планами може, власне, проростати натхнення. І з цієї точки зору, з цього погляду, будинок «Слово», як і будинок «Роліт» в Києві, будинок робітників літератури, так вони мали оцю візію такої творчої комуни, так, тобто творчої такої спілки, де всі разом збираються, де всі разом мешкають і разом творять, разом пишуть. Така своєрідна утопія, яка була брутально знищена і фактично 33-й рік ставить таку крапку в дуже недовгому функціонуванні цього будинку, так як це від початку задумувалося. В 33-му році починаються арешти, арештовують дуже багато людей з тих, які мешкали в будинку «Слово». Саме там, в своїй квартирі, в своєму кабінеті, покінчує життя самогубством Микола Хвильовий. І ось ця радісна утопія, ця радісна спільнота фактично потрапляє в ці лабета страху, і наступні мешканці, які приїжджають на місце попередніх, їх далі також арештовують, і всі вони перебувають під таким недремним оком карних органів, оскільки сам будинок перетворюється з такого місця творчості в місце взаємних підозр і, вочевидь, стеження. Далі досить довгий час цей будинок просто слугує житловим будинком, він вже втрачає цю ауру проживання, місця проживання багатьох і багатьох творчих людей. Ну і вже десь з 80-х років починається така комеморація, починають на ньому з'являтися меморіальні дошки, де все більше є список письменників, які там мешкали. Ну, відповідно, з'являється певна мітка того місця, яке стає меморіальним, яке стає важливим. Далі вже в нашому сторіччі, в 2018 році, з'являється ініціатива, яка надзвичайно добре допасована до цього місця, творчості. З'являється так звана Харківська резиденція «Слово». Це літературна резиденція, яка запрошує різних сучасних авторів і авторок, які мешкають там, запрошують сучасних авторів і авторок, які мешкають там в будинку «Слово». Приватний меценат викупив там одну з квартир і, відповідно, творчі люди можуть там провести якийсь час, місяць, працювати над своїми текстами, які десь пов'язані з вивченням літератури 20-30-х, з розвитком української літератури. Ну, словом, це такий безпрецедентний, знову ж, випадок, коли будинок, де колись мешкали письменники, відкриває свої двері до письменників нових, письменників, письменниць сучасних. І так ця Харківська резиденція функціонувала кілька років. Хто приїжджала на резиденцію, повинні були, їх запрошували провести квартирник, тобто розмову в цій, власне, квартирі в будинку «Слово», присвячену дослідженням, присвячену творчості. Далі вони мали можливість, знову ж, виступати на радіо, зустрічатися з читачами. І це чудово функціонувало. 22-й рік почався з візиту Оксани Забушко в будинку «Слово», яка, власне, була резиденткою на початку цього року. А далі трапилася драматична подія. 7 березня 22-го року, вже після повномасштабного вторгнення, артилерійський російський снаряд потрапив в фасад будинку «Слово». Там було зруйновано цей центральний вхід і пошкоджено кілька квартир. Хоча сам будинок надто великий, так, і він пережив цей обстріл. Хоч і далі Харківська резиденція «Слово» продовжує робити там заходи. Проте, звісно, доки триває війна, ми не можемо говорити про якісь кращі перспективи. А які кращі могли би бути перспективи в будинку «Слово»? Звісно, ось цю ініціативу з резиденціями, її варто б підтримувати і розширювати. Поки що вона існує на приватні кошти. Звісно, держава мала б додати до цього і підтримати, і, можливо, зробити більш масштабним це починання, оскільки, знову ж, повертаючись до витоків ідеї цього будинку, там має бути кілька митців, а може багато митців, які мешкають поруч, спілкуються, і, відповідно, відкриваються для них нові можливості, нові горизонти творчості. Думаю, що про будинок «Слово» ми будемо чути ще не раз і в позитивних, чудових творчих контекстах.